За 5 хвилин до війни, за 5 хвилин до перемоги. Під такою назвою презентували виставку дитячих художніх робіт в Ужгороді. У експозиції Закарпатського обласного музею імені Йосипа Бокшая картини учасників 9-го міжнародного дитячо-юнацького образотворчого конкурсу пленеру «Срібний дзвін». Ось ця майже незрячої ужгородки Анастасії Гудан – родзинка заходу. Ця робота була дуже відзначена всіма художниками. Вони всі побачили в цій живий організм, да? Тобто як рухаються тут всі ці фігурки. Ну, от художниками вона була відзначена журі. І за результатами ще інших робіт, які вона зробила, вона отримала гран-прі конкурсу. І не тому, що вона дуже погано бачить, вона майже не бачить. От, а тому, що от її роботи от такі унікальні. Її тато, хоч він міг не йти на фронт, але він пішов на фронт і воює. І вони його чекають. Мама її учитель в школі, 6-й школі. Майже 30 творчих робіт дітей з різних куточків України представлені на виставці. Здебільшого з Київщини. Серед авторів і переселенці. Ось картина церкви в Закарпатті Злати Шеменко. Робота переселенки 2014 року, да, Злата Шеменко. Тут їй було 6 років, коли вона цю роботу виконувала на очах. Це Костринська церква. Вона на очах всіх людей виконувала і всі були в захваті. Відкрили експозицію музеї Бокшая урочисто. Приурочили до Дня захисту дітей. Запросили і почесних гостей, серед них киянин Марко Топчій. Найтитулованіший гітарист у світі. На його рахунку сотня нагород та призів, половина з них – перші премії. Я приймав участь у «Срібному дзвоні», коли мені було 14, і 13, і 12 років. І я їздив з концертним туром. Я зайняв перше місце в молодшій середній категорії на той час. Можливо, навіть старші, я вже не пам'ятаю навіть. Це було десь 15 років тому, і це були чудові часи мого розвитку, такого початку розвитку. Я їхав з дітьми до Німеччини, до Угорщини, ми грали концертний тур. Це був надзвичайно корисний і, знаєте, не тільки, не просто приємний такий на роки в плані згадок, а надзвичайно корисний для становлення молодого музиканта проєкт. Зараз по щасливим обставинам знаходжусь у Ужгороді. І перед своїми концертами в Європі я хотів би зіграти тут, в музеї Бокшая, для «Срібного дзвону». Варто додати, виставка з 40 конкурсних робіт на тему «Моя Україна» сформована ще у 2016 році, народилася саме у цьому залі, облетіла майже весь світ і знову повернулася сюди. На широкий загал презентували тільки її частину. Метою, що якби розпрощається, ця виставка буде розформована і продана, кошти будуть направлені на армію і невелика частина для того, щоб продовжити нашу діяльність. І восени плануємо, якщо Бог дозволить, щоб робота продовжилася. Ще місяць можна насолоджуватися творчістю обдарованої молоді, поки картини не продадуть з благодійною метою заради підтримки захисників України.